Довгоочікуваний ордер на квартиру номер 24 на вулиці Мунка чи 40 у селищі міського типу Батєво нарешті отримала родина Ковач. Історія довжиною 5 років закінчилася на користь багатодітної сім'ї. Ось цьому папірцеві формату А4, на якому ордер на квартиру, найбільше зраділа молодша донька родини Ковач. Адже нервова напруга навколо відстоювання права на квадратні метри роками негативно впливала на життя сім'ї. Переживала, і мама переживала, всі переживали. Нарешті, що дали ордер, я дуже рада із мамою. Всі раді, що дали ордер, я теж рада дуже. Нагадаємо, цю квартиру отримала від залізниці мати голови сім'ї Ковач, пана Ернева, ще у 1983 році, оскільки їх будинок у селі Свобода підлягав знесенню під будівництво колії. Та жінка померла, а за життя так і не скористалася своїм правом на приватизацію. Дали квартиру у батьові, на втором етажі трьохкомнатну. Як мама умерла, спочатку брат умер, потім мама, ми їх похоронили. Сожалению, мать хотіла на внучки завіщання дати, але вона не успіла. Після смерті матері та братів у помешканні проживав лише Ернев Ковач із жінкою та дітьми без жодних документів, адже вважав, що це і так його. По роки тільки проживаємо, тільки свідки у нас сусіду, що дійсно нам підтвердять, що ми тільки роками. Сусіди підтвердили, сім'я Ковач таки проживала у квартирі та доглядала за матір'ю. Вони тут жили, вони Юсі тут жили, а Ернев теж жив тут, то, що тут живе, але вони жили там. Ну, до цього бабушка там жила. Ну, мать этого Эрнова. Ну, я то Эрнову все знаю. Они там выросли. А потом он женился и жили там. А то передали дочку, а они перейшли сюда на трехкомнатную квартиру. Приблизно сколько? Уже десь 3 года. Если он... Десь 3 года. Так что... Я плохо не можу казати. Ернев Ковач звернувся у 2011 році до тодішнього селищного голови із заявою, аби переоформити договір найму на батьківську квартиру. Але отримав відмову, адже на жиле приміщення, що перебуває на балансі Батьківської селищної ради, можуть претендувати лише громадяни, які перебувають на обліку потребуючих житла. Я теж мало тягнув резину, але я Наташі казав, цього председателя сільсовету. Давай, ми вже світло завели, бо і світла не було, газа не було, води не було. Ми то все зробили. Дороги заплатили, борги, що мама не платила. Я говорю, Наташа, так і так, вже ми все заплатили, так вже зробили діло. Ні, поїзд уїхав, вже пізно. Уже все, квартиру я забираю. Ми звернулися до голови селищної ради, Желізняк Наталії, що робити з цією квартирою, ми б хотіли її приватизувати. І мама з отчимом прийшли з Ковачем Ернестом сюди проживати з дітьми. Вона сказала, що все, вже пізно, ваш пояс уїхав, вам вже нічого там робити в квартирі, там будуть другі проживати, вже є претенденти. На жаль, члени родини зверталися до голови селищної ради лише в усній формі, тож довести без письмового підтвердження фактів неможливо. Не зверталися до 2012 року. Вони не зверталися, коли ми квартиру виділили, померли, там треба подивитися по документам 2008, по-моєму, мати його померла. Вони після того цією квартирою не опікувалися. Ще одна помилка, яку допустив пан Ернев. У 2012 році виписався з квартири, після чого її віддали багатодітній матері, яка відмовилася від помешкання, адже знала ситуацію родини Ковач. Виходить, сім'я неправомірно проживала у квартирі, марно взяла кредит, аби погасити борги. Далі – судова тяганина. Один суд виграли, апеляцію програли, грошей на адвокатів не вистачало. Тож і звернулися за допомогою до соціальної служби. Основа сутуна. Проблема в цьому питанні полягала в тому, що чоловік виписався від матері із тої квартири, в якій він був приписаний. У зв'язку з випискою члена сім'ї чи іншої особи, що там проживає, протягом вона втрачає право на користування відповідним житлом і отримує право користування тим житлом, якому вона приписана. Оскільки це є державне житло, то належить органу місцевого самоврядування, тобто сільській раді. Після того
в зв'язку з тим, що мати його померла, не залишилося там ніхто проживати, ніхто там не прописаний, членів сім'ї немає, вони автоматично дане житло може надаватися іншій особі, яка стоїть у черзі, і ті особи, які колись там проживали, вони не мають права знову туди повертатися. Куди тільки не зверталися члени сім'ї, і до селищної голови, і до суду, і до соціальної служби, та все марно. 5 років все тягнуло, яка в нас була перед тим председателька сільсовета Желізнячка, яка крутила, хотіла забрати від нас квартиру. Судилися із цією квартирою з Желізнячкою більше як 5 років все судили. По судах Берегово, Львів, Київ. Але тільки зі зміною влади у жовтні 2015 року проблему вирішили. Наш комітет ці всі документи вивчив уважно. Ми прийняли рішення, що треба піти на зустріч людям, то якби відповідає і нашій політиці, і в тому числі діючому в Україні законодавству. Відповідно, ми прийняли рішення і надали цю житлову площу у користування Кова Черноверничу і членам його сім'ї. Ордер дійсний протягом 30 днів. Тож зволікати з реалізацією права власності на квартиру сім'ї Кова чи депутати селищної ради не радять. Я б рекомендував людям, вони це знають, ми про це з ними мали розмову. Вони повинні зробити технічну інвентаризацію цієї квартири і звернутися відповідно у виконавчий комітет Вацької селищної ради з клопотанням про дозвіл на приватизацію. Тобто реалізувати своє законне визначене законодавством України право на безоплатне отримання у власність цього житла. Ордер є підставою для укладення договору найму. Якби рішення виконавчого комітету, люди про це знають, ми зобов'язали житлово-комунальне господарство при Бачівській селищній раді укласти відповідний договір найму із мешканцями. Приходять з паспортом, укладають, ми знімаємося копії паспорту, укладають з нами договір на квартплату і на вивоз сміття. Історія родини Кович, на щастя, закінчилася позитивно. Можливо, за сприяння журналістів М-студіо, які 2 роки висвітлювали відстоювання права на квартиру у сюжетах, піднімаючи з крісла або не даючи спокою чиновникам і держслужбовцям. І ця ситуація повинна слугувати прикладом, аби інші не втрапили у подібну халепу і вчасно оформляли документи на свої квадратні метри.